Моє вітання з дальнього кордону. 20 років тому несподіваний телефонний дзвінок покликав творчу групу телепрограми «Ніпуху ні пера» в дорогу. Цей дзвінок зробив Кушнір Микола Захарович, котрий в той час в Рокитнянському районі на Рівненщині займався облавними полюваннями на вовків. Сьогодні Микола Захарович – гість дальнього кордону. Пригадую, вовків у ваших краях в той час було немало. Так. Знаєте, що порівнюючи ті часи з сьогоднішнім днем, то вовка було набагато більше. Набагато більше, але й ми були більш організовані до тієї роботи і займалися цією справою з душею, з задоволенням. Ну і, так сказати, по-мисливськи давали бій хижакам серйозний. Тому що угіддя були менш доступні для відвідувачів, було багато звіра, і вовк себе почував вільно і в великій мірі безкарно. Але в нас в районі працювало дві бригади мисливців з прапорцями, які для них, як і для мене, це був стиль життя. Полювання не просто це кусок м'яса, це досить банально звучить, а дійсно стиль життя, в якому пропагуєш здоровий спосіб життя, і поряд з тим зберегти звірів, яким в тяжкі зими, в той час були зими у нас дуже тяжкі. Тому що і снігу бувало перепади, що більше метра нападало снігу. І відповідно ми організовувались в селі Березово. Кравчені Іван Тимофійович Волчатник відомий був не тільки в нас на Рокитнішні, за межами області. Кожен ранок в нього виїжджав транспортний засіб, якщо багато снігу, то трактор робив об'їзди. І приділялися місце днювання вовків. А ми, відповідно, в той час, для мене було дивно, коли я прийшов на роботу головою товариства рибалок району, що така кількість вовків може бути. Починається період гону, були стаї більше 10. Один раз, коли я передав на Сарненщину, пам'ятаєте нашу розмову, що це дійсно був факт, і тих вовків за два дні добули, їх в один день забрали 7, на другий день 6. А яка нині ситуація із вовками і взагалі зі звіром в Рокитнянському районі? Ну, поки до початку безгосподарського відношення хлопців, які сьогодні в лісі зловживають на тих клондайках, то звіра було дуже багато, були гарні хазяйства. Тому що сьогодні в районі є 8 користувачів. Розподілили район для приватних користувачів, і звіра збільшилось значно, особливо кабана. Тому що підозділі майданчики, дотримується біотехнія, і звір, звичайно, йде туди, де легше, так як і людина шукає, де краще звір, де легше добути їжу. Але за останні два роки то ситуація настільки нестабільна, в районі фактично у двох місцях, це у нас урочище Кобила, де єгерська служба працює, хлопці ще можуть зберегти і зберегли звіра, і лось є в гарній кількості. А де хазяйство було в районі Росток, урочище Росток, і це від села Єльно-Сихи, практично звіра немає. Тому що фактор безпокійства дуже великий, і транспортні засоби, і вдень, і вночі. Це пов'язано з добуванням бурштину? Однозначно, це пов'язано напряму, навіть не обговорюється, тому що така кількість людей, яка сьогодні перебуває в угіддях, беремо Тресне, В'язок, Ростоки, Накобильне, це дійсно була столиця звіра. Коли було створено мисливське господарство СОК Сихівський у 2001 році, це було господарство, куди хотіли багато хто попасти на полювання, на кабана, на лося. Я пам'ятаю часи, коли ви приїздили, в той час ще можна було побачити в тих районах тетеревів до 500 голів. Були такі великі, так, великі така. На сьогодні практично там звіра немає, тому що територія перебита по-варварському відносяться люди до тих багатств, які Бог нам дарував на нашому полісі. Що стосується вовка в цьому році, то хлопці спрацювали, це і мисливствознавець району, це і голова ОТМР Петро Ляшчук. Дякуючи зв'язку мобільному, хлопці збиралися на протязі пару годин і добули більше 10 вовків в цьому році. Без прапорців, просто шляхом загону. А як ти оцінюєш ситуацію у вашому районі
з погляду розвитку мисливського господарства? Знаєте, колись я був простим мисливцем, заглядаючи наперед, дивився, от є керівництво і так далі, в них є можливості зробити те чи ту чи іншу дію, щоб покращити ситуацію мисливську. А на сьогодні, коли я маю повноваження від президента очолювати район, і бачу, що не так все просто, як хотілося б бачити це в районі. Але все-таки проводимо наради, збираю людей і переконати нікого не треба. У нас є дуже багато людей, які хочуть займатися цією справою. А поряд з тим всі моменти труднощів, які виникають сьогодні в економічному становищі життя, як держави, так і району, не дає тої можливості вкладати ті заощадження, які необхідно вкладати для того, щоб функціонувало нормально мисливське господарство. Перспектива в районі є по водно-болотній дичині. Це є дві прекрасні водойми. Це водосховище Осницьке і новостворене водосховище в урочищі Кобила. Але, на жаль, на сьогодні не можна сказати впевнено, що там є господар. Там господарі сьогодні ті хлопці, які зловживаючи вночі різними засобами забороненими, як полювання, так і лову риби. А єгерська служба, на жаль, не допрацьовує в цьому напрямку. Але я бачу ці моменти і я думаю, що вдасться мені посприяти в тому, щоб все-таки зберегти ті надбання на Поліссі, які нам передали наші нащадки. І хотів би все-таки відзначити, що я сприймаю полювання не як розвагу, не як добуток м'яса, а це дійсно це стиль життя. Це стиль життя, це здоровий відпочинок. І це пропаганда для молоді, для підростаючого покоління. Як я колись брав приклади з попередників мисливців, так і сьогодні хочу передати від себе, що берегти рідний край – це є одне з найважливіших питань. Знаю, що не всі мисливські сезони тобі довелося провести так, як хотілося б. На жаль, я в цьому році на полюванні був один єдиний раз, в минулому році ні єдиного разу. Це зброю тільки почищу перед вихідними чи в вихідні дні, полюбуюсь, в сейф поставив. І, на жаль, собак маю, я маю 9 собак. Сьогодні раніше я рускопєгою любив, русських гончаків, а сьогодні в мене лайка і естонки. Ну, але був час, повертаємося до осені 13-го року, коли все налаштування було на полювання, на гарний відпочинок по хутровому і копитному звіру. Але стались значні зміни в державі, це почався Майдан. Я був безпосереднім учасником Майдану від першого дня до завершення, на жаль, до тих кривавих подій, які сталися в нашій державі. І ця ситуація в великій мірі вплинула і на ситуацію сьогодні в мисливському господарстві, я далі скажу. Але хотів би завдячити, користуючись нагодою, завдячити тим хлопцям, які в лісі зі мною разом були на мисливській дорозі. Вони були першими помічниками і на Майдані. Я теж, до речі, зустрічав на Майдані не одного мисливця. Так, я дякуючи полюванню маю знайомих по всій Україні. І на Майдані з не одним десятком зустрівся тих людей, які бували в гостях на Рокитнівщині, були гарні спогади. І дійсно, ми всі разом вболівали. Це нас єднало. Я хотів би дійсно відмітити те, що завжди казав, що мисливці – це є категорія людей, яка управляє своїми емоціями, вміє користуватися зброєю, бережно відноситься до природи. І тому це все треба передавати молоді. А як в області мисливські справи? Я думаю, що наша область відноситься до однієї з кращих в республіці. Чому? Тому я був у багатьох областях, бачив господарства, відповідно, мав можливість бути в кращих господарствах, я так думаю, тому що друзі запрошували, ті, які до нас в гості приїздили. Тому питання розвитку мисливського господарства вийшло на більш серйозний рівень тоді, коли боялися віддавати приватні руки господарства в користування. Але все-таки, коли це сталося, і ми самі бачимо, я це бачу практично на своєму районі, на інших районах нашої області, що сенс є в цьому. Коли є господар дійсно, не віртуальний, а справжній господар, з якого можна запитати про ті недоліки, які є в господарстві, і відзначити, коли є плюси, то це дійсно є
позитив. Шкода єдине, що ми не використовуємо приклад наших сусідів поляків, тому я в минулому році двічі був за кордоном і мав можливість спілкуватися з господарством, якраз попав я на нараду, де дуже так р'яно між собою спілкувалися ті представники. І я не розумів про що, а коли перекладач запитав, вони мало не бралися за груди, як же зберегти курібку, бо тут перехід через дорогу, її багато гине. І просто мені мурашки бігали, що як люди відносяться до цього питання по-господарськи так бережливо. І тому нам би, коли проходять наради, щоб ми відійшли від тих совків, від того формату, що зійшлися, відмітити галочку, що ми зробили цю роботу, а дійсно збирати господарів, які вболівають і хочуть бачити господарство кращим і кращим. Тому я бачу, що шлях для покращення роботи в області у нас є великий. Сьогодні ти голова райдержадміністрації. Я розумію, що роботи і клопотів чимало. Все-таки, чи тримаєш мисливський порох сухим? Звичайно, сьогодні, перш за все, завдання – це щоб був спокій в районі. Я прикладаю максимум зусиль для того, деколи навіть мої хлопці, друзі і мисливці, і колеги по роботі мене не впізнають в деякій мірі, тому що я завжди спортсмен, я налаштований на перемогу, але заради того, щоб був лад і порозуміння в районі, я навчився і вмію робити крок і два зробити назад для того, щоб порозумітися, знайти спільне рішення і йти далі. Це однозначно. Мій прихід на посаду, звичайно, кардинально змінив моє відношення до полювання не в тому, що я не хочу полювати, тому що просто фактично немає часу. Знаєте, як кажуть, це нерегламентований час роботи, і я колись думав, що це просто казки, начальники їздять, відпочивають. Повірте, це тяжка рутинна робота щоденна. І я рік відпрацював, і в мене день прийому, кожен день. Я графіку не дотримувався, і люди йдуть з тими проблемами, і дуже часто люди звертаються, ось почалась весна, я завдячую тим хлопцям громадськості, які просто щоденно дзвонять по декілька разів. Там сітки стоять, там електролов, там почався період нересту, зараз таковище почнеться. І громадськість небайдужа. Це мені дуже імпонує, я їм завдячую за це. Ну що ж, я гадаю, наступив саме той момент, коли ми можемо гасити світло на дальньому кордоні і пригадати історію. Позвал неожиданный звонок от председателя ракетнянского коллектива охотников, которые вторые сутки преследовали волчью стаю. Лесные угодья, в которые зашли волки, находились на границе с Белоруссией. Непроходимые в летнюю пору тяжелые топи и болота зимой оказались легко доступными для хищников. Появление волков в богатых копытным зверем ракетнянских лесах было нежелательно. К тому же необходимость регулирования численности волков ни у кого не вызывала возражений. Тем более, что в последние годы поголовье серых разбойников значительно выросло. В общем, это хроника одной охоты, которую посчастливилось наблюдать в Полесье. Там, де Кошинов Бродок, знаєте? Так, Кошинов Бродок. Через гору перейшли сюди. Сюди, в сторону. Це Зосницька, значить? Да. Маршрут вже вони великі пройшли. Наверно, що великі. То, що... Ось його далі результат. От вони звідси прийшли по канаві. І он задрали козляка. Ось. І я в результаті пішли в сторону ляду 6 штук. Ракетнянські охотники оказались большими ентузіастами. Их переполняло желание рассчитаться с волками за прошлую снежную зиму, когда стая, пользуясь ходовым преимуществом, безнаказанно хозяйничала в этих лесах. Добрый день. Что у вас? Какие результаты? Нема ничего. Нет, нема ничего. Приехали, кто их по вашей знаниям, куда я их? Снагодович, туда и объехали. И на это... На Омел не надо объехать.
так. Я так вважаю. Ну, ми тільки що об'їхали туди, і тут немає, значить, не можу туди. У нас результат такий, маємо дві стаї. Тут в районі Шляшків тривовка. Тривовка, я то минулорічний, який один кровить. Ну, бо, там вони Богдан, ходять. Богдан там, і шість в напрямок Коменного. Все-таки рішаємо. Рішаємо шість. Зараз обслужкуємо повністю, а на вечір обслужкуємо три. І наставимо на ранок. Якщо вийде, да, якщо будемо так працювати. Якщо спіємо. Зараз будемо працювати всі в машину. План у нас такий роботи. Альоша, Богдан і Борис. Мотоцикл, направляєтесь на Омельне, об'їжджаєте по загородами і обходите. Ми в машину всі. І їдемо на Татіни через канаву, да. Сергій знає куди, так? No. І там вас чекаємо. Значить, працюємо по цих шести вовках. Тоді зустрічаємося в Татіному на канаві і будемо бачити результат. Якщо перейшли на сиру погоню, сплануємо, переїдемо до Єльно. Час можна проїхати, час пройдемо. Так, час проїдемо, час пройдемо. Якщо є результат, є. Якщо вони пішли в сиру погоню далеко, тоді вертаємося і працюємо по цих трьох. Працюємо по цих трьох. Да. Так, по машинах. За цими шестьма лучше їхати? Так. По машинах. Вперед, грузимся сюда. Если они идут за козами. Маршрут, которым шли волки, не был прогнозированным. Сплошные кварталы леса позволяли хищникам делать непредсказуемые маневры. Но все же на снегу они оставляли следы. Тут слышно, є матери, є старий волк. От, будь ласка, отпечаток. Отпечаток в півтори спичечних коробки. Старий вовк. Старий крупний самець. Присутність є. І є сліди молодняка. Такі, як і там. Вранці. Під ранок слідом. Вже все-таки вони пройшли кілометраж солідний. Це сніг вже падає, бачиш, так, солідний кілометраж. Зайця шукають, позайця. І всі в шнурочок як один. Один окремо, а решта всі слід в слід. Значить, вони борізнуть на крамини. Напряжение возрастало. Казалось, погоня вот-вот должна завершиться встречей с волками. Но непредвиденная метель, мгновенно заметавшая следы, нависла угрозой над планами охотников. К счастью, метель вскоре утихла, и у охотников появился шанс снова отыскать следы волков. Через некоторое время охотникам посчастливилось найти одинокий припорошенный след. Хоть уже ж дивіться, скільки пройшли. Вже тут десь повинно воно бути кінець. Вийдемо тупик. Якщо переходу немає, тоді будемо в'язати до цієї лінії пішком, так? Так, я пішов. Якщо є переход, там об'їхати вже не можна. Там можна весь час від'їхати заїжджати. Преслідуючи волков, охотники вийшли на замерзшие приграничные болота. Анализируя движение волков, охотники пришли к выводу, что стая могла залечь на дневку на лесном острове, который виднелся среди болот. В обходу шли самые опытные волчатники. Це вже тепер ми йдемо на риск і на уга. Що вони в прикраю болота, як звичайно, в середині болота ніколи не ляжуть. Прикраю. Що вони прикраю болота тут лягли, значить хлопці роблять кільце. Що вони гору перейшли. Якщо гору не перейшли, то хлопці не перейшли. Оставшиеся вели себя беззаботно. Я не мог не поінтересуватися, доводилось ли їм встречаться з волками. Ми на вовчому полюванні часто, але, ну, не спеціально за вовками, допустимо. От побачимо сліди, пройдемо по їх, вони так далеко пройдуть, і ми вже вертаємося, тому що нема транспорту далеко йти. Але по 30 кілометрів, 30 до 40 кілометрів проходимо за їм по кругу. 30-40 кілометрів? Скільки ж вам років? Мені 61. І себе добре відчуваєте? На охоті лучше, як вдома. Як хожу. Тільки пішком. А вам з вовками доводилось часто справами? Так, часто доводилось. У нас раніше вовків так не було. Це з полігона стали вовки підходити. Полігон був діючий. Ну, туди ракети пускали, а зараз його оставили. Війська СССР.
і він бездіючий. І от там то розсадник таке болото все время, там розсадник повпав. І вони стали по 2-3 роки, особливо до нас стали підходити. Є, він тільки славою щастю був польський. Так, був. Клюква. Що? Що є? Пальці. Пальці? Ну, а чому шарите? Сюди. Сказали на місці, наступили на місці. То ви вийшли на мої сліди? Кирил? Що, давайте, пошкіди. То що, нема чого, є час. А чого ви сюди поїдете? То ви все, там дивіться, поїдете. Так, окрім сюди пошли. Не губимо часу, а беремо звідти, де ви вийшли, так, і того куска слашкуємо. Якщо вони і вийшли, то ми небагато потратимо часу. І от, наконец-то началась настоящая работа. Волки дневали на краю лесного острова, который предстояло офлажить. Охотники разделились на две группы и флажили дневку стаи с двух сторон. Оклад оказался большим. Важно было не подшуметь. И слышу, отвернули. Лисичка, значит. Спустя час кольцо замкнулось, стаю удалось офлажить. Лес и болото, которые всегда были для волков родным домом, неожиданно оказались западней. Вы двое там и по ходу проверяете. Мы идем сюда и сразу расставляем стрелковые линии. И все, у нас залишается, что ты один и Кирилл Иванович. Все, два стрелка. Кирилл Иванович залишаем на горе, и мы с тобой подамося десь отут. Хлопці, за прошлу зиму їм треба. Хлопці, за прошлу, до вірного, іде далеко, не чіпать, не спішить. Положив вовка, перезарядився далі. По старій добрій традиції ми кажемо, добрий день вовкам.
Є один. Є. Зимний день короткий. Когда стемнело, охотники собрались у огня. Пошла лисица. Іде здоровий, крупний. Материй. Іде. А ззаді за ним ті менші йдуть. За цей здоровий підбігає отаково десь. Отак от трошки. І раз, такі дві вілочки. Одного волка удалось відстріляти. На ніч в окладі осталась пара материх. Стая, состоявшая із прибилих і переярков, ушла за флажки на глазах у одного із охотників. Причому первой, как оказалось, шла лисица, а следом за ней волки. Как резюмировал очевидец, кума их вывела. Утром следующего дня охотники отправились проверять внешний периметр оклада. Они надеялись, что матерые не ушли из флажков. Дивимося на слід. Чи маємо ми в окладі вовки, які залишили вчора? Чи вони пішли? Ми можемо йти, співати, говорить, тишина. На мігах показали по кругу. Обійшли, замкнули кільце. Є, є. Немає, тоді працюємо по флажках. Пара матерых, оставляя множество следов, всю ночь ходила по линии флажков, но их чрезмерная осторожность сыграла с ними злую шутку. В распоряжении охотников был полный зимний день, чтобы успешно завершить начатое дело. Первым под выстрел попал матерый. Волчица также была обречена. Метаясь вдоль линии флажков, она неминуемо попала бы под картечь волчатников. Но, отдавая дань благородству, охотники остановили охоту и подарили матерой жизнь. На этом закончилась хроника преследования волчьей стаи, но все же оставалось предчувствие, что эта история может иметь продолжение. Спустя месяц снова позвонили с Ракитного. В угодья зашла новая стая из 10 волков. Но их не взять. Тает снег. Охоту отложили до следующей зимы. До следующего снега. Дякую, Миколо Захаровичу, що завітав до нас на дальній кордон. Даруємо тобі мисливську кепку.
А якщо будуть проводитись облави, чекатиму на дзвінок. Дякую вам. Я щиро вдячний і зворушений сьогоднішній зустрічі. Зателефонуєш? Обов'язково.